З вами Анастасія Клименко і команда АТВ. Найважливіші події за тиждень. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Вони таки наважилися і пішли проти влади і городян. Транспортний безлад у Сумах. Від понеділка більшість перевізників оцінили проїзд у маршрутці в 3 гривні. Офіційного підґрунтя для цього не мали. Через таке свавілля було терміново скликано позачерговий виконком. Понеділок почався для сумчан із сюрпризів. Більшість перевізників виїхали в місто за самовільно підвищеним тарифом. За проїзд в маршрутках просять 3 гривні. Такому незаконному подорожченню мало хто зрадів. 3 гривні, їдеш як в рухляті якийсь. Ужас, у мене немає слов. Це повищення тарифів, це так, сродні мародерству. Якщо нема повищення ні зарплат, ні пенсії, так які 3 гривні? Ми будемо їздити тролейбусом. Я вполне готов. Мене цей вопрос не сильно волнує. Ну, 3 гривні, так 3 гривні, в більшості містах вже 3. Щоправда, далеко не всі маршрутки їздять за новою ціною. Ще ні одне не попадалося, їжджу на 2 поки. Ну, мої маршрути, на яких я їжджу. Маршрутів вартістю у 2 гривні близько десятка, враховуючи ті, якими курсують автобуси електроавтотрансу. Завищувати ціну поки не збираються. А то, що ми нормальні люди. А поки сумчани обурюються та сперечаються з водіями, у мерії позачерговий виконком. Ми не бачимо сьогодні обґрунтованих розрахунків на 3 гривні. Якби вони сьогодні були, вони були вчасно надані, розглянуті, тоді б, може, ми і не збирали позачерговий виконком, ми б зрозуміли, що да, сьогодні обґрунтування 3 гривні. Але також і в тому випадку, все ж таки, законом передбачено, договором передбачено, що виконком затверджує тариф. І те, що сьогодні беру з людей там 3 гривні, на нашу думку, це є незаконно. Перевізників, які без рішення міської влади завищили тариф, від самого ранку перевіряють працівники міського відділу логістики, аби скласти відповідні акти про порушення. Ну, я думаю, це правове управління більше так дасть таку відповідь. Ми надамо всі свої акти, і в нас буде вирішуватися, як ми будемо поступати в цій ситуації. Тобто, або розривати договір, я думаю, що вплоть до подачі позовів до суду. На виконкомі присутні і члени робочої групи, яка займалася питанням вартості проїзду у Сумах, мають свої претензії та пропозиції. Вжити заходів з розірвання договорів на перевезення з такими суб'єктами, визначити тимчасових перевізників до моменту проведення нового конкурсу, провести новий конкурс по звільненим маршрутам. Виконком не проти такого кроку, тільки охочих їздити за 2 гривні поки не вистачає. Сумчан формальності мало хвилюють, прагнуть одного – будь-якою ціною відстояти старий тариф. Товариші, в нас війна в Україні, а вони хочуть опять жирувати. Ні, треба кінчати жирувати. Це питання вопросу, якщо на 3 гривні підвисити, 54 мільйона з карман сумчан. Будь ласка, відкликніться на запрошення, просьби наших громадян, наших сумчан. І поставте цих маршрутників не на коліна, не знаю на що. Не то ми підемо з ними з вилами. Враховуючи пропозиції робочої групи та активістів, виконком приймає рішення. Доручити відділу логістики опрацювати питання розірвання договорів з перевізниками, які порушили умови договорів. Ще один пункт. Доручити відділу логістики відділу логістики опрацювати питання збільшення транспортних одиниць на окремих соціальних маршрутах та заключити тимчасові угоди з суб'єктами господарювання за умови перевезення їх поза тарифом 2 гривні. Таку пропозицію підтримали 7 із 9 членів виконкому. Тариф у 2 гривні таки затвердили. Та якщо перевізники у судовому порядку підвищать вартість проїзду, різницю компенсують із міського бюджету. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. Виконком встановив тариф у 2 гривні. Це після тижневих суперечок, що краще – 2,25 чи 2,50. Така позиція перевізників не влаштувала, тому взялися кроїти ціну власноруч. Нарахували 3 гривні і пустили машини в рейс із наліпками і вказівками водіям – не брати у салон городян, що не платитимуть вказаної суми. Не вийшли на рейс машини Суми Пастрансу, ПП «Согор», «Запорожець», ФОП «Овсянко», «Олійник», «Масюк» і АТП 1054. Виконком міської ради заявляє, метод шантажу є неприйнятним в будь-якому випадку. Відтак розпочато підготовку позовів до суду про розірвання договорів з перевізниками, які не вивели свої автобуси на лінію. Поки ж максимально збільшено кількість комунального транспорту на дорогах міста.
На вулиці мороз і натовп охочих потрапити на роботу чи навчання. Реакція сумчан, гадаю, здивувала не лише перевізників, а й владу. Люди демонстративно відмовилися платити більше. Пішли із заявами до міліції, антимонопольного і навіть більше – на Майдан. Мітинг проти перевізників, що самовільно підвищили тариф на проїзд, а потім взагалі зняли машини з рейсів, зібрав на площі Незалежності близько 300 городян. Ранок робочого дня на площі Незалежності багатолюдно. У натовпі посадовці, громадські активісти, городяни, представники перевізників відсутні. Перевізники, маршрутники здирали з людей по 3 гривні. І виганяли. І у нас є докази, до нас приходять люди, свідки, і прикріпляємо всі ці докази, всі ці нюанси, моменти до справи. Тому що якщо ми не можемо так зараз вирішити ситуацію, ми повинні покарати цих перевізників через міліцію. В такий період, коли в країні війна, коли в країні такий бардак, а вони нас гнуть, просто-напросто користуючись цим моментом. Володимир Луговий називає присутнім телефон слідчого міліції, який займається справою маршрутників. Але сумчани вимагають присутності мера. Через хворобу Олександра Лисенка доповідати людям доводиться заступнику. Сьогодні ми розриваємо договори з тими перевізниками, які їздять по 3 або не виїхали на ЕС. Ні, не на людей працюють. Я згоден. Я згоден. Ті приватні підприємці, які сьогодні мають транспорт, який може перевозити пасажирів в місті Суми, які мають ліцензію на це, ми готові з ними співпрацювати і заміняти їхніми маршрутками ті маршрутки, які не виїхали. Міський депутат Ігор Бабенко пропонує зруйнувати монополію великих перевізників за рахунок малих підприємців. І змінити умови конкурсу, і провести новий конкурс, як було раніше, не цілими лотами роздавати, а по одній, по дві машинки. Тем более, как мне стало известно, допустим, есть фирма «Пастранс», которая имеет практически 50% транспорта города, выиграла конкурс. И она не имеет своих машин. До 90% машин есть арендованных. Таким образом, мы сможем не только лишь удержать тариф на уровне 2 гривен, а и обеспечить поступление в бюджет. Активісти нагадують, на початку листопада міський голова своїм розпорядженням створив робочу групу з питань встановлення тарифу за послуги маршрутників, до якої увійшли представники влади, громадськості та перевізників. Однак робота її гальмується. Сьогодні є діючий тариф, всі перевізники повинні виконувати цей тариф, бути на маршрутах і сідати за стіл переговорів, якщо вони не йдуть на контакт. Було засідання виконкому, вони не прийшли, було засідання робочої групи, їх запрошували, вони не приходять. Тобто вони не дають ніяких доводів, нічим не аргументують підняття вартості до 3 гривень. Може, 1,70 гривня економічно обґрунтований тариф на сьогодні, тому давайте сідати за стіл перемовин, говорити, домовлятися і виходити з реальних цифр, а не тероризувати місто. На думку більшості присутніх, вихід із ситуації у відродженні комунального транспорту. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. Вдень чекають на транспорт, ввечері на світло. Вільні відключення електроенергії зачепили не всі райони міста, але клопоту додали усім. Люди згадують 90-ті, запасаються свічками і навіть йдуть на те, щоб повідомляти про замінування – обленерго. Таке повідомлення наприкінці тижня отримали на підприємстві. Телефонував хуліган у темряві чи ні – питання риторичне. Навпроти одного з офісів Суми обленерго – скупчення працівників. У правдивість повідомлення про замінування не надто вірять, але про всяк випадок тримаються подалі. На вході чергують правоохоронці. Поступив дзвінок, що Сумиобленерго заміновано. У нас 3 корпуси, люди евакуйовані. На даний момент чекаємо міліцію, чекаємо СБУ, чекаємо розміновувач. Дзвінок зафіксований. Ну, міліцію передали, в СБУ передали. З мобільного телефону. Вибачте, більше нічого сказати не можу. Ігор Дирбавка говорить, такі повідомлення надходили і раніше. Цього разу вибухівки теж не знайшли. Натомість розшукують хулігана. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Самі енергетики пояснюють, відключення енергії від них не залежить. Це проблема державного рівня. І сумчанам, як і всім українцям, слід звикати економити. З дефіцитом електроенергії зіштовхнулася не лише Сумщина, а вся країна. Українці мають скоротити споживання електроенергії на четверть. Причиною тому кілька факторів. Це і виведення з роботи блока для ремонту на Запорізькій атомній станції, це і недостаток вугля і газу, що привело до остановки там більше 20 теплових блоків. В ітогі возник дефіцит електроенергії. Составляє він приблизно, ну, на сьогоднішній день 3700 мегаватт.
компенсация в часы максимум от этой величины возможна только путем ограничения потребителей. Сумщина належить до північної енергосистеми разом з Полтавською і Харківською областями. Саме звідти повідомляють, коли ліміт споживання перевищений. Оскільки це загрожує розладом всієї енергосистеми, споживачів доводиться тимчасово залишати без світла. Это касается всех категорий, и в промышленности, быт, населения, там, сельское хозяйство, социальная сфера. Они, эти графики рассчитаны на примерно 25% от общего потребления. При этом я хотел бы обратить внимание наших зрителей на то, что в графике эти вводятся в течение 10 минут, обязаны быть выполнены в течение 10 минут, вводятся это персоналом компании, и они подразумевают выключение с подстанции, то есть отдельные фидера, на которых происходит отключение нагрузки. Графік виконують за кілька хвилин. При цьому мають оминути об'єкти життєзабезпечення – лікарні, котельні, хлібопекарні, каналізаційні станції тощо. Саме через це житлові будинки, які з ними на одній лінії, залишаються зі світлом. Решту ж періодично відмикають. Такий принцип відключень збережеться і надалі. Выход из создавшейся ситуации возможен только при понимании всеми потребителями ситуации. И Обленерго надеется, что такое понимание будет достигнуто. Мы со своей стороны делаем все для того, чтобы выйти вот из этой ситуации. Но не всегда все находится именно, все зависит только от нас. Совместными усилиями, я думаю, мы это дело переживем. Якщо сумчани не навчаться реально економити світло, найближчим часом відключень не уникнути. Заощаджувати просять у години пік – з 8 до 11 ранку і з 17 до 22 вечора. Керівництво Сумиобленерго наголошує, відключення не пов'язані з боргами за отримані послуги. Повне звернення технічного директора Сумиобленерго Віктора Рябченка дивіться на сайті підприємства. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Віталій Вірченко, АТВ. Українцям до життя навпомацки ще слід звикати. Немає вугілля, газ дорогий, в країні війна. Всі все розуміють, але сподіваються, світло в кінці тунелю таки з'явиться. І в нас спасіба ні поки. Трапляється дуже часто, тут 2 години є світло, 2 години нема світла. Спілкуємось друг з другом. По 3 рази, може, день, по 2, по 3 години мучаємося. Дуже погано, звісно. Це Лужпи 29-31. Вчера и позавчера было отключение с 12:30 и до всей этой минуты. Повыходило со строя кабельное телевидение и все прочее. Засобы надо думать правительству, прежде чем что-то решать. А собрались языками трепать и все. Не, нас не вымыкают, нас хорошо. Мы живем на линии, наверное, на линии від 5-й поликлиники. Так что добре, тепло, світло. Пока не выключают. Но вообще это пережитки Януковича опять начинается. Было так, пока Юля не пришла к власти. И все засветилось и хватало. В изобилии электроэнергии. А видите, что делается? Это все нечистые, надо разыскать этих вредителей. Конечно, выключают свет. Курский район каждый день выключают. До 7 часов бывает, только с перерывом 3 раза. Сьогодні не вимикали, а 2 дні вимикали. Що без попередження, оце саме гірше. Кожен день відключали, починаючи з прошлого понедельника. Свічки зажигаємо і готуємо кушати при свічах, ужин при свічах. Іменно мене не відключають, але слышав, що відключають по всьому місту, везде. Нашу сторону ні, а протиположно відключають. Нам повезло. Живу на Кірова, поки не відключають, слава Богу. Тфу-тфу-тфу. А ось до іншого сумчанам не звикати. Асфальт укладають взимку, пісок на дитячі майданчики завозять у листопаді і тротуарну плитку у Сумах вимощують у мороз. Робота на вулиці Іллінській кипить. Біля проїжджої частини вже закінчили. Нині впорядковують тротуари поруч із 13-ю школою. Плитку вимощують за мінусової температури. В принципе, это нонсенс при минусовой температуре, при, скажем так, замерзании, температуре замерзания воды, это нонсенс укладывать плитку. Есть технологии прогрева бетона, есть технологии прогрева там, соответствующих сухих смесей. Суха суміш, на яку вкладається плитка, з цементу і піску. За звичайною технологією, гігроскопічний цемент з часом насичується атмосферною вологою і скріплює всю основу. Та на морозі цього не відбувається. Весной это просто просядет, будет просадки, может быть, локальные, может быть, общие просадки будут этой плитки. Это называется укладка плитки с браком. Я понимаю, что конец года возможен,
наверное, скорее всего. Ну, если опоздали, то лучше, честно сказать, лучше этого не делать. При мінусових температурах, зазначають фахівці, треба робити добру гравійну подушку, бо після відлиги ґрунт може просісти. Чи дотримуються робітники всіх тонкощів роботи взимку, покаже весна. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Міжнародний день волонтера і День Збройних сил України. Поруч у календарі, поруч на війні. Поки чоловіки боронять країну на передовій, в тилу кипить робота. Вже 3 місяці, як сумські жінки, не покладаючи рук, в'яжуть бійцям маскувальні сітки, збирають теплий одяг та речі. Чим може допомогти кожен? І з чого складається наша перемога? У них тут своє укриття і свої барикади, от тільки небо над головою мирне. Щодня сюди приходять ті, хто не хоче стояти осторонь. Із зібраних власноруч речей плетуть маскувальні сітки в зону АТО. Діти, студенти, дорослі та пенсіонери. Робота є для всіх. Ми, як можемо, допомагаємо усі нашим воїнам і молитвами, і справами. І побачивши об'яву в інтернеті, я вирішила ще й таким чином допомогти, якщо є час. Часу не так багато, але 2-3 рази на тиждень, по 2-3 години я можу дозволити собі. Свої перші кроки починали на території сумського артучилища. Там, в ангарі, жінки змайстрували не одну маскувальну сітку. Плести для солдатів почали одні з перших в Україні. За 2 місяці роботи змогли відкрити ще одне приміщення. Сітки в'яжемо, ми всі волонтери сітки в'яжемо, як на артучилищі, так і на Супруна 15. А також кікімори, в'яжемо носки, потім збираємо теплу одежду, ну, в общем, рукавиці в'яжемо, потім устілки робимо. Ну, і якщо, допустим, хтось приносить кожух, допустим, він, ну, верх іспортився, значить, у нас є такі модистки, які його обліцовують наново, дають йому нову життя. Все це потрібно нашим ребятам там на фронті. Вони далеко не майстрині, але їх сітки виходять на диво міцні, бо ж переплетені молитвами та слізьми. Хочеться, щоб солдатики наші всі вернулися. Ребята, ну не пахло. Живейне ускорження. І ми оці сітки маскировочні робимо для того, щоб не бачив ворог наших хлопців. Наші діти, наші рідні захищають нас там своїм життям, то нам хоч трошечки краплину свого життя доповнити їм в допомогу, щоб і менше жертв було, і скоріше перемога була. Розмір однієї сітки – 12 на 4 метри. Ось таким колективом її сплетуть за 3 дні. Ті, хто не мають змоги приходити в майстерні, беруть роботу додому, як мешканки села Терешківка. Часто сюди несуть і теплі речі. Цілий пакунок, що такі вони на роботі в'яжуть і приносять сюди. Ну, вони працюють і тому в'яжуть і приносять додому. Менш ніж за місяць у цьому маленькому приміщенні змайстрували 7 сіток. 5 з них уже в зоні АТО. Волонтери кличуть сумчан на допомогу, бо чим більше людей долучиться до роботи, тим швидше бійці матимуть додатковий захист. Я звертаюся до всіх сумчан. Не будьте байдужі, не сидіть отам на диванах. Не гуляйте десь по вулиці і не робіть вигляд, що нічого в нашій державі нема. У нас іде війна, це страшне. Допомагайте, приносьте ось туди, де ми зібралися, речі. Ну що можна? Зв'яжіться з волонтерськими організаціями, все, що ви принесете, що ви зробите, все буде на допомогу нашим солдатам і фронту. Для того, аби й далі плести сітки, потрібна матерія. З приходом зими бажано світла, а ще робочі руки і посильні грошові внески. На перший план виходить питання забезпечення бійців усім необхідним в умовах мінусової температури. Це одне з головних питань для всієї держави. Зараз і волонтери працюють над цим, і створений комітет при Міністерстві оборони із числа волонтерів. Вони взаємодії працюють також з нашими волонтерами. От. І напряму виходять і зв'язуються з командирами підрозділів, які там знаходяться. Аби вберегти солдатів не лише від ворожих куль, а й від холодів, волонтери везуть на фронт найнеобхідніше. У військкоматі дякують патріотам, тим, що допомагають із гуманітаркою, і тим, хто йде служити добровільно. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ.
Вони потребують теплих речей, а ще більше – теплих сердець своїх співвітчизників і душевних розмов. Сумський центр психотерапії та медичної психології діє більше 10 років. На базі 5-ї лікарні з березня цього року. Психологічну допомогу надають всім і безкоштовно. В умовах кризи все частіше за допомогою звертаються жертви неоголошеної війни. Відтак медики мріють про розширення закладу, натомість ризикують втратити те, що мають. Телефон довіри, слухаю вас. Щодоби цю фразу чує близько півсотні людей, які шукають психологічної підтримки. По той бік слухавки більше є тих, до кого війна підійшла надто близько. То в последнее время участились обращения звонков в связи с сложившейся ситуацией в нашей стране, в связи с военными действиями. Участились обращения людей, которые каким-то образом причастны к этим событиям. Это и те люди, которые были участниками АТО, и их родственники, и их матери, и жены. Цілодобово, анонімно та безкоштовно 5 професійних психологів вислуховують та дають поради тим, хто цього потребує. За 2 останні місяці звернень, пов'язаних з війною, назбиралося з півсотні. Сумський обласний комісаріат постійно працює з сім'ями учасників АТО, з сім'ями загиблих. І не деякі, а багато з них дійсно потребують допомоги, хорошої, доброї допомоги, консультації психолога. Ми вже співпрацюємо з Сумським центром психології і неодноразово вже зверталися з родинами сім'ї, з самими учасниками АТО сюди за допомогою. На телефоні довіри робота центру не закінчується. Спілкуються з пацієнтами і наживо. Тут їх приймає медичний психолог, психіатр та психотерапевт. Діє гіпнотарій. Це у нас кімната психологічної розгрузки, називається гіпнотарій. В ньому проводиться гіпноз, лічебний сон, аутогенна тренування і, скажімо, дихальні всякі методики. От зараз у нас зібралася тут група, тобто ми подивимося. Вот в этой комнате мы проводим сеансы лечебного сна. Вот в данный момент пациенты, они приготовились. Ті, хто побували у психотерапевтичному центрі, дякують за душевний спокій. Психотерапия является, ну, для нас это очень большая роль этой психотерапии. Дело в том, что Василий Иванович нас учит, чтобы мы могли владеть собой. Ситуации в жизни бывают разные. Життєві ситуації різні, відтак і допомога кожному своя. Для тих, хто переживає надглибокий психічний шок або розлад, мріють відкрити денний стаціонар з реабілітаційними ліжками. Це реабілітація, це медико-соціальні ліжка і ліжка медико-психологічні. Значить, і ось в цьому напрямку потрібно розвивати, робити повноцінний цей центр, щоб ліжка були для первинної реабілітації. У нас є все. Для вторинної потрібно ліжки і стаціонарні, і ліжка реабілітації. От тоді це буде повноцінний центр. І тут повинні, так сказати, бути методи, не медикаментозні методи лікування. Мають для цього спеціально підготовлених фахівців і досить просторі палати, щоправда, поки порожні. У нас є готові спеціалісти, які пройшли курси по іглорефлексотерапії, є гірудотерапія, це лічення п'явками, скажімо так, це саме. Потім озонотерапія, тобто масажисти є. Тобто можна комплексно оказувати як медикаментозне лічення. Применять нетрадиционные или методы физической реабилитации, а также проводить психологическую коррекцию, которую могут проводить наши психологи. Питання гідної психологічної підтримки у неспокійний для України час набирає актуальності. Жодного кризового центру у Сумах немає. Психіатрична клініка потребує удосконалення. Посприяти розвитку центру психотерапевтії та медичної психології має міська рада. Але посадовці планують у ці стіни перевести жіночу консультацію. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Найкращі ліки – мистецтво. Це, напевне, знає Сумський театр дитячого танцю «Артес». 300 малюків вчаться із дитинства розрізняти добро і зло. Саме тому обирають вистави, що несуть глядачу головну ідею – за будь-яких життєвих обставин слід лишатися людиною. Воррен Абрахамс. Удивительна історія маленької баби Яги. Що ти там каркаєш? Я не каркаю, я книгу сочиняю. Ме-му-а-ри. А що це мумари? Гумор та запальні танці – головні інгредієнти цього сценічного коктейлю.
Аби під час виступу все було бездоганно, малеча не втомлюється повторювати текст і рухи. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три. Безтурботні та неймовірно привабливі. Ці лісові бешкетники не дають сумувати глядачу. Життєві обставини бувають різними, та варто завжди лишатися добрим. Вистава «Маленька Баба Яга» саме про це. Артистівці захопилися цією історією, вперше приміряли на себе нові образи влітку під час прем'єрного показу. Мені моя роль інтересна тим, що мені треба стати як би тебе вороною. Мені вона подобається, тому що там із метлами літаємо. Діти взагалі настільки такі харизматичні, що на них цікаво смотреть. А смотреть на них в різних образах – це взагалі просто потрясающе. Заняття в артесі для малечі – справжня пригода. Я люблю свої танці, вони дуже хороші. У нас Ірина Олександровна і Тетяна Володимирівна дуже хороші вчителя. Батьки говорять, без колективу і танцю їх діти себе не уявляють. Спочатку було тяжело, навіть заставляли, а зараз біжим-бігом. Та настільки подобається, настільки цікаво. Велика заслуга, звісно, і руководителів колективу, дуже сильно, як вони говорять, слухаються, як прямо діти біжуть на заняття. Мама, сьогодні танці, мені треба. Що виникає в результаті невпинного творчого пошуку, сьогодні має нагоду оцінити сумський глядач. В цьому спектаклі участвує мій друг. Я буду за нього боліти. Дочка ходить в артес, тому чекаємо бачити те, чим вона буде далі займатися. Перший раз будемо зустріти мене цю постановку. Оцінюю усяку, тому що бачу, що займаються, дуже багато прикладають усилі, труда, активно працюють, розвиваються, ростуть. Тому чекаю, що буде на дуже високому рівні спектаклю. По закінченню вистави на юних артистів чекають овації залу. До слова, виручені від спектаклю кошти артистівці передадуть своїм колегам театру студії «Брасіка», аби ті придбали костюми і декорації для своєї нової роботи «Гидке каченя». Анна Світлична, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. А підсумки підіб'ємо у суботу. Я і команда АТВ бажаємо вам, аби наступні 7 днів принесли у ваше життя лише добрі новини.